Сапери Черкащини закінчують розміновувати аграрні землі. Поля стали непридатними для посіву після того, як російська ракета влучила у військову базу і десятки тисяч боєприпасів здетонували. Півроку рятувальники шукали їх по прилеглих полях і нарешті вийшли на фінішну пряму. Яна Лимаренко продовжить. Замість посівів колоситься бур'ян, а врожай тут викопують із землі не аграрії, а рятувальники. Цьогоріч на Уманщині добре вродили снаряди. Ось то ми справді щось не знайшли. Металошукач кричить постійно. Врожай під землею, кажуть рятувальники. А сильні дощі затягнули вирвані ним ями в землю. Треба копати. Це знайшли гранату. Гранат. Подарунки від руського міра нам. Урожай із боєприпасів на полях рятувальники збирають уже півроку. Бойових дій на Черкащині не було, але через авіаудари склад із боєприпасами ще у перший день вторгнення здетонували тисячі снарядів. Їхні залишки розлетілися навколишніми полями. На цьому полі у нас найчастіше попадається реактивна система залпового вогню РСЗО 122-міліметровий в установках РАД. Це в Рибалці можна ставити якісь прогнози, буде клювати чи не буде, а тут воно нічого не видно. Боєприпаси розлетілися на площу понад 30 тисяч гектарів. Рятувальники почали збирати небезпечний урожай одразу після детонації. Тоді ракети вивозили буквально вантажівками. Частину полів навіть устигли знешкодити до посівної. Вони транспортуються на майданчики, потім приймають рішення, декотрі знищуються. Вони вже не пригодні. Є правила певні в артилеристів, якщо, ну, наскільки я знаю, якщо навіть боєприпас падає з висоти метра, то він вже стає непригодним. За півроку небезпечні знахідки з полів прибрали. Це останнє. Воно в оренді аграрного комплексу. Його представник Михайло каже, збитки шалені. Адже прибутку на засіяні поля не дали, а витрати на них чималі. Орендна плата і догляд. Для того, щоб розміновувати таке поле, коли воно стоїть не засіяне, значить, воно заростає бур'янами. Приходилось гелікоптерами нам оце все кропить, убирати бур'яни, щоб, можливо, зараз сюди, ну, мали доступ отакі організації. Нерозмінованими досі лишаються лісосмуги та водні об'єкти. Це 6 гектарів території. Поки знешкоджували аграрні землі, до того руки саперів не доходили. Ніколи раніше на Черкащині в таких обсягах і роботи з розмінування не проводились. Якщо раніше ми за рік знешкоджували до 3000 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни, то на сьогодні це вже більше 32 тисяч. То ви можете побачити, навіть за сьогоднішній день, за півдня роботи, вже більше, ніж півсотні вибухонебезпечних предметів вилучено і винесено на спеціальні майданчики. Аграрії невдовзі засіють поле озимою пшеницею і сподіваються, що після відпочинку наступного сезону земля дасть хороший врожай. А рятувальники попереджають, у разі виявлення ймовірно небезпечного предмета його не чіпати, а телефонувати 101. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.